Хочемо порадити глядачі саме цієї музики, бо тому що дуже часто, особливо в Європі, Йоганн Штраус трактується, ну, десь асоціюється, скоріше всього, з Новим роком, з новорічними святами. Дуже часто його виконують його твори. Вони дуже такі доступні, легкі, розважальні, цікаві, приємні, малозвучні. І це в його цій виставі, цій опереті також це чується. Партії виконують це переважно всі наші солісти, солісти філармонії. Також артисти в ролі солістів, артисти хору «Козаків Поділля». Запрошений є соліст з Львівського оперного театру, опери та балету театру. І це князь Орловський.